Саня, Саня, а тебя так и тянет на скамейку. Ребят, играем до свистка, пожалуйста. Есть желтая? Ну що ж, друзі, повертаємося ми сьогодні на останній заключний поєдинок нашого ігрового дня на другому полі. У нас знову Silver Division. Ну і, друзі, поєдинок у нас, у якому між собою зустрічаються колективи Nicoflex та Big Board, друзі. Ну і склад колективу Nicoflex, вони номінальні господарі, вони грають у фіолетовій формі. Ну і перейдемо до складу. Андрій Криченко у воротах, Максим Закревський номер 12, Олег Ковальчук номер 5, Іван Колесник 13, резервний голкіпер, 45-й Богдан Коршунов, 10-й Андрій Максюта, 20-й Владислав Мірошниченко, 3-й Максим Орлов та 7-й Іван Шульга та 18-й Олександр Голодніков, другий. Ну і склад колективу Big Board. П'ятий номер Дмитро Оленін, 11-й Андрій Годик, 7-й Карен Дешко, 9-й Лусій Кочанов, 8-й Максим Лучик, 10-й Євген Малік. Та 4-й Артем Шукатка, друзі. Ну і знову в атаці зараз гравці колективу Бікборд. Вони намагаються все ж таки створити перший момент, але ні, Дешко з м'ячем. Намагається сам розіграти і фол. І перше порушення правил для гравців колективу Nicoflex. Ну і швидко розпочинаємо ми з фола. Ну і гравці колективу Big Board продовжують атакувати. Дешко зараз знову з м'ячем. Є ще одна передача, боротьба. Шульга, хто буде перший на м'ячі? Мірошниченко може розвернути. Мірошниченко віддає передачу, але ця передача в нікуди, друзі. Ну і давайте коротенько до турнірної таблиці Сільвер Дивізіону. Колектив Nicoflex. 3 поєдинки, 1 перемога, 2 поразки, 3 залікові пункти. Ну і колектив Big Board. 5 поєдинків, 2 перемоги, 3 поразки, 6 залікових пунктів. Тобто приблизно з рівнем однакові команди. І цікаво буде подивитися, хто все ж таки здобуде перемогу у цьому матчі. Ну і по одному порушенню правил. І знову бікборд в атаці, може бути передача Андешка. Дешко, удар по воротах з лівої, Карен Дешко пробиває. І відкладений фол для Нікофлексу. І два порушення правил вже минуть номінальні лідери. Все. Так мене ж не приглашали ніхто. Сьогодні здесь. Что? А? Окей. Ну і знову продовжується зараз другий фол для гравців колективу Nicoflex. Ну і по два порушення правил. І знову хто? Біля м'яча, біля м'яча. Шульга, чи буде удар по воротах? Мірошниченко, передача Голодникова, 1-0 за рахунок Олександр Голодников. Просто повернення легенди у нас на поле. Ну і Олександр Голодников, що ж він витворяє просто одразу перші матчі. Забиває з гольової передачі Владислава Мірошниченка. Ну і Nicoflex попереду і боротьба можна грати, показують. І знову Nicoflex розганяють.
Швидка атака, є удар по воротах, сейв голкіпера, добивання буде чи ні? Чи буде спроба пробити? Ні. Ніякої спроби удару немає. Є зараз спроба удару, небезпечний удар. Близько до воріт, але все ж таки ні. Ну, знову є чергове закидання, але ні поки що. І знову боротьба. І можна грати, немає порушення правил. І ось тепер є фол. Третій фол для гравців колективу Бікборти. Що, Русик, простіл поки? Ну, без жовтої картки все ж таки показує арбітр. Ну і можна грати, друзі, 5 хвилин. Поєдинку вже позаду, ну і... Який емоційний матч. І все ж таки очікуємо. На продовження. І одразу Кириченко намагався знайти партнера. І в атаці Бікборти вони все ж таки вже програють у рахунку. І потрібно їм все ж таки знаходити можливості для того, щоб... забивати. Ну і атакують вони, намагаються знайти варіант для продовження. Є передача. І в 5 польових вже грають гравці колективу Бікборти. Андрій Годик, 11 номер, який зараз являється голкіпером. Виходить в поле, ну і майже покарали за цю помилку гравців колективу Бікборти. Але тут навіть не ще помилку, ризик більш правильне буде слово, тому що вони з самого початку ризикують і вільний удар. Ось так все ж таки привозять гравці колективу Бікборти. Вільний удар на власні ворота, друга передача на голкіпера. І швидко розігрують все ж таки. І знову є передача, ще одна, ні. Дешко. І є ще одна передача, і може бути момент. І чи буде удар від перекидання? Який шанс, не вдалося у цьому епізоді Євгену Маліку реалізувати можливість. Ну і спроба була дуже непогана. Ну, і є продовження, ще одна передача. Але поки що нічого не вдається гравцям колективу. Бікборти в атаці, перехоплення, боротьба, ну і... В цій боротьбі, скажімо так, переможця ми не виявили. І є продовження атаки зараз у цьому епізоді. Ну і знову ще один удар. Є ще один удар по воротах і перегрує голкіпер. Ну і головне зараз правила не порушувати. Є закидання, але Нікофлекс залишається з м'ячем. Може бути спроба удару. Є удар по воротах. І знову ще одна боротьба, і... І м'яч залишається у Нікофлексу, будуть вони все ж таки другим темпом продовжувати цю атаку своєї команди, і... Є знову передача. Коршунов з м'ячем. Передача, чи буде удар по воротах? Ні. Ніякого удару по воротах немає. Зараз головне втрати м'яч, і все ж таки втрачають м'яч гравці Нікофлексу, і... Дашко. Годик, і знову 5 польових грають гравці Бікборти. Може бути момент, і удару немає, є передача. І зараз є удар, але все ж таки удар по звороту і закидання. Одразу Кириченка на Голодникова. Голодников приймає м'яч, але... Не найкращий прийом від Олександра у цьому епізоді. І... і знову атака, перехоплення. Ні. В 5 польових знову грають Бікборти. Дешко, передача! Який тут хитрий був план у гравців колективу Бікборти у цьому епізоді. І кутовий вони зробляють. Дешко з м'ячем, знову передача, момент, удар по воротах, Кириченко парирує, який сейв, голки, добивання, і 1-1 стоїть рахунок. І Бікборти відіграються, ну і гол забиває Олексій Кочанов на 9-й хвилині поєдинку, ну і емоції Андрія Кириченка, голкіпера
Ніко Флекса, думаю, можна зрозуміти, тому що він який перший удар перерував, ну і потім без жодних проблем дали просто продовжити добити, ну і 1-1 стає рахунок. І знову атака, Голодніков на Максюту віддає передачу. Максюта намагається сольно пройти, але обікрали його у цьому епізоді, і бікборд можуть розігнати контратаку. Ні, все ж таки вони вирішили призупинити м'яч і залишити його. Команди, ну і Дешко з м'ячем розігрує. Знову в 5 польових грають гравці колективу бікборд. Не збираються вони просто зупинятися. Саме такий сценарій їх влаштовує. Потрібно назад повертатися і передача, але втрата. Ну і знову продовження атаки. Дешко віддає на партнера перехоплення, але все ж таки на цей раз вони в 4 польових виходили передача і фол проти Голодникова у цьому епізоді. Ну і четвертий фол для гравців колективу бікборд і шанс у Нікофлексу для небезпечного штрафного. Ну що ж, очікуємо на продовження, як розіграються штрафні гравці Нікофлексу і Максюта. Передача на Голодникова буде, але не пройшла ця передача. Ну і одразу бікборд розпочинає атаку. Дешко з м'ячем спокійно розвертає. Може бути продовження? Ні. Продовження немає ніякого у цьому епізоді. Головне без фолу. Дешко, перехоплення, боротьба. Ні, фолу немає у цьому епізоді. Ну і знову атака від бікборд, може бути моменти, що? І фоли. І третій фол для гравців колективу Нікофлекси. Ну, друзі. Ну і жовту картку тримає Андрій Максюта. На 12-й хвилині. Ну і штрафний удар, все ж таки. Як будуть розігрувати гравці, коли ти у бікборд цей штрафний. І буде передача на Дешка. Ні, є така навіть передача, але це було. І тайм-аут для гравців колективу Нікофлекс. Ніка. Нік. Я тебе зараз отдам. Ну, взагалі десь цьому є, але я... Руслан, а врача спрашивай. Врач вон же стоїть з телефоном, дозволяє. Це женщина, так? Да? Димуля, от коментатора, так? Спасибо. А з освітою зі всіх? Каса платить. Ні, братан, не мені. Серйозно? Конечно. А Вика уехала. Ну просто питай у неї. Через мяч, Саня, через мяч. Чисто мяч. Запитай. Ну що, друзі? Друзі, продовжуємо гру. Нас повертаємося після тайм-ауту з боку колективу Нікофлекс. Ну і не все зараз чудово у грі Нікофлексу. Дійсно, хлопці могли
пропустити ще один удар. От Ніка Флекса. Да, да. Ну і знову, друзі, продовжимо. Знову гравці, коли бікборд виходять в 5 польових і... І знову боротьба, і м'яч у кого залишається, у гравців, коли бікборд м'яч залишається, абсолютно чисто зіграно в м'яч у цьому епізоді, ну і... Продовжуємо. І шукають варіант для продовження. Є закидання. І може бути спроба, і що, і фол. І фол по 4 фоли обох команд. І... Ну, по 4 порушення. І ще один небезпечний штрафний для гравців колективу «Бікборд». Ну і очікуємо все ж таки, як будуть пробувати штрафні гравці, коли ти у бікборд, ну і... І знову, чи буде удар по воротах, і... Передача, і момент, гол! 2-1, стає рахунок на користь колективу бікборд. Ось так вони виходять вперед, гол забиває Дмитро Оленін з гольової передачі Максима Лущика. Ні, 8-й он же ж... А, ну хорошо. Так, і... Ні, Євген Малік все ж таки віддає гольову передачу, і Дмитро Оленін забиває. Русик, а ти вратарю давав же жовтий? Так, звісно. Ну і... Продовжимо, друзі, зараз знову. Вважати гравці колективу... Бікборд, ось вони вже попереду, дійсно, такий у них цікавий гол зі штрафного вийшов, але Нікофлексу потрібно відігруватися, бікборд, є закидання. 5 хвилин до кінця першого тайму, по 4 фоли. Дуже велика кількість фолів, потрібно менше фоли, дійсно, бомкомадам можна 10-метровий удар на свої ворота заробити, боротьба і м'яч. Залишається у бікборд, ну і будуть вони продовжувати атаку. І буде удар по воротах. Є удар по воротах. Кириченко парирує цей постріл. Ну і буде кутовий для гравців колективу «Бікборд». І знову передача. І рука була. І п'ятий фол для гравців колективу «Нікофлекс». Ну і... І пенальті. Ну і що? І буде перегляд часу, арбітри будуть між собою спілкуватися і... Ну очікуємо все ж таки на рішення арбітра. І знову удар по воротах, 3-1, стає рахунок. Ну і гол все ж таки. І ось так знову суперечки з арбітрами. На гол з пенальті на 17-й хвилині забиває капітан команди Євген Малік. Ну і... Знову є продовження і... І знову перехоплення, боротьба і...
І знову боротьба, і фолу немає, але він чудово діє у цьому епізоді. І... І знову продовжується атака, зараз м'ячем Дишко. Головне зараз не порушувати правила гравцям колективу Нікофлекс, тому що у них і так ситуація не дуже чудова і... Коршунов з м'ячем, передача, може знайти партнера і повертає все ж таки. На партнера ще один пас, але ні, все ж таки ніякого продовження немає у цьому епізоді у гравців Нікофлексу, є помилка і... Знову є чергове закидання і може бути передача, ні, Малік з м'ячем. Повертає на лінію, далі передача, але все ж таки ні, гравці колективу Нікофлекс прочитали цю передачу, проте м'яч все одно залишається у хлопців з бікборду, ну і розігрують вони. Знову є передача у цьому епізоді, Малік з м'ячем. Шукає він варіанти продовження, ну і намагається шостий фол знайти у цьому епізоді гравці колективу Бікборд, щоб ще й пробити 10-метровий удар. І може бути удар, є удар заблокований, але м'яч. І знову через голкіпера розігрують гравці колективу Бікборд. Зараз головне не помилитися у цьому епізоді і передача... Занадто сильна, і занадто сильна, і все ж таки м'яч виходить, проте все одно бікборд перехоплюють. Головне не помилитися зараз і не сфолити зайвий раз. І м'яч залишається все одно гравців з колективу бікборд, вони продовжують атаку, хвилина 20 до кінця, ну і... Намагається все ж таки знайти варіант для продовження. Є закидання, але закидання занадто високе, ну і... Розпочинається остання чиста хвилина у першому таймі. Дійсно, перший тайм для Нікофлекс розпочинався дуже позитивно. Забили перший м'яч силами Голоднікова, але потім тричі пропустили, ну і... Знову з м'ячем гравці колотує бікборд, атака, передача, Кириченко парирує, рятує просто команду вже майже в останніх секундах, ну і ви чуєте, друзі, його емоції, тут, як то кажуть, нічого зайвого додавати не потрібно і... Ну і повертаємося, друзі. 30 секунд, це перша тайму, м'яч у гравців колотує бікборд, зараз головне не помилитися при цих передачах, і є передача, може бути момент, і ще пас на дальню стійку, і удар заблокований, Шульга з м'ячем розганяється, сьомий номер Нікофлексу, останні 10 секунд, і знову може бути передача, удар по воротах є, ну і 2 секунди, ну, скажімо так. Останні секунди і закидання. І, друзі, закінчиться перший тайм. 3-1 на користь Нікофлекс. 3-1 на користь бікборд. Прошу вибачення, друзі. Повертаємося. Ну що ж, друзі, повертаємося на другий тайм поєдинку між колективами Нікофлекс та бікборд. Після першого тайму у нас 1-3 на користь бікборду. Олександр Голоднікова на 4-й хвилині відкрив рахунок та вивів Нікофлекс вперед. Ну а... Далі пішла вже епопея з боку гравців колективу Бікборд, і вони тричі вразили ворота силами Кочанова, Маліка та Леніна, ну і така дійсно дуже гольова гра була, ну і дуже багато на порушення правил. 9 фолів на 2 назбирали колективи в першому таймі, ну і... Ну і другий тайм, мені здається, буде такий самий. Санечка,
Ну що, продовжуємо, друзі, знову в атаці гравці колективу Нікофлекси. Може бути продовження зараз знову з м'ячем Максюта. Чи буде завдавати він удар у поворотах? Ні, удар у поворотах немає у цьому епізоді. І змушують помилитися гравця колективу Бікборд. Ну і... знову дуже високий пресинг на початку поєдинку від гравців Нікофлексу, як і у першому таймі, але... все ж таки гравці колективу Бікборд поки що тримають удар, ну і вони, як відомо, знаєте, починають розкриватися вже всередині 20-ти хвилинки, тому що я коментував їхні поєдинки до цього, і дуже часто було, коли вони на початку поєдинку пропускали м'ячі, ну, а потім давали камбек, тому що дійсно, знаєте, вони як в перших хвилинах не можуть прокинутися, а потім вже починають показувати рівень. Ну і знову чергове перехоплення, Дешко з м'ячем. Момент, і чого може бути? І ні, все ж таки Шульга перехоплює, Голодніков розганяє, Голодніков може пройти. Але ні, Олександр віде на Мірошніченка. Голодніков під ліву, Олександр намагається пробити, і удар по воротах, який від Голоднікова дуже непогано. Олександр пробиває на цей раз, але все ж таки Годік парирує, ну і... рятує він свою команду у цьому епізоді і дійсно зіграв зараз. А, де я записав этот. І дійсно чудовий сейв від голкіпера, що може бути продовження. І зараз Дешко з м'ячем, перехоплення. І що Дешко? І ні, все ж таки від Карени саме виходить м'яч і... було чудове продовження, ну і знову Шульга з м'ячем. І знову є продовження перехоплення. Може бути момент у гравців колективу Бікборд, Голодніков з м'ячем. Максюта. Ну все ж таки очікують на продовження гравці колективу Нікофлекс, але ось вони її втратили м'яч буквально на рівному місці, ну і... може бути перехоплення. Макс! Продовжується поєдинок між командами Нікофлекс та Бікборд. У нас рахунок і досі залишається 3-1. І що ж, дивимося за матчем, дивимося за поєдинком, якому футболісти Нікофлекса поки бачимо, що доволі непогано грають, доволі непогано. Зараз Голодніков веде передачі на партнера. Кому ж футболісти поки Нікофлекса раз по раз, але моменти створюють. І ось гравці Олександра Гуса намагається створювати можливість, намагається створювати моменти. І тепер вже передача, яка була дуже неточною. І ось спроба знову ж таки футболістів Нікофлекса забити. Що 14 хвилин, у нас поки рахунок і досі залишається 3-1, і ось бачимо зараз Нікофлекс перехопило м'яч футболіста Нікофлекса, зараз Бікборд, бачимо, що поки моменти виникають у футболіста Нікофлекса, непогано, зараз Голодніков, і можна бити, треба, горячо, бити треба, Олександр Рус говорить своїм партнером, футболістам, що треба бити, і спроба зараз у футболістів Бікборд. Ну що ж, виникають моменти футболістів Нікофлекса, вони б'ють, але не дуже точно, не дуже сильно. Давай,
Франко Флекс. Удари, доволі непогано удар був від гравця Ніка Флекса. П'ятий номер пробував Олег Ковальчук. Було дуже-дуже непогано. Зараз знову ж таки. Момент і все, на цьому втрачено. Ну що ж, 13 хвилин ще залишається грати. До кінця поєдинку у нас поки рахунок і досі 3-1. Нікофлекс, втрата м'яча і тепер вже спроба у футболістів Нікофлекса знову ж таки. Коршунов, іде передачу, Закревський, Коршунов, намагалося обстукати з два футболісти, але поки бачимо, що бігборд вийшло в атаку і можна забити зараз, ні. Ух, кутовий, що там зазнав травму футболіст бігборду. Розіграли м'яч бікборд. Включила п'ятого. Нікофлекс. Перехопили м'яч футболісти. Голодніков, непогано. Віддати передачу зараз, але вирішив сам гравець рухатися. І можна зараз Нікофлексу спробувати забити. Ні, на цьому закінчиться атака. І футболісти зараз бікборду. Класно, класно прийшов сам. І віддає передачу, все ж таки забивають футболісти бікборду. Так, Карандишко на 30-й хвилині, на 29-й хвилині віддає цю передачу. Карендишко віддає передачу. А Євген Малик визначається цим голом. І що ж, нас рахунок вже 4-1. Ну що ж, 4-1, і футболісти Нікофлекса йдуть вже. Так, я перепрошую, 3-2 все ж таки, 4-1, все правильно, заплутався трохи ваш коментатор, і загалом бачимо, що Нікофлекс програє з рахунком 4-1, і це дуже досадно для зі сторони футболістів Нікофлекса. Зараз можна п'яти забити, віддачу, передачу доволі непогана від Дешко, і ось бачимо, Керен видає такі, знаєте, цікаві передачі, цікаві можливості. І футболістам Нікофлекса дуже-дуже важко в цьому поєдинку, дуже важко в цьому матчі. А бікборд грає вже своє задоволення, крім Голоднікова. Зараз Олександр намагався якось продертися, але ось бачимо, що не вистачає. І буде відкладений фол. Другий фол заробили футболісти Нікофлекса, і рахунок досі залишається 4-1. Голодніков, його помилка, відібрав м'яч і третій фол.
3-1 за Фулами, 4-1 за рахунком. Попереду футболісти. І ще ж 3-2 за Фулами. І жовта картка для гравця Бігборд. І тайм-аут. Це очевидно. Фол і жовта. Ви повинні думати, аби запасити. От ти біжиш, ти так я не бачу його. Це я тут нічого не думаю. Це ваші проблеми. Це не проблеми його. Це не нарушення. Ні, ви не дали. Я не видел даже его. О чем я могу говорить? Я человека даже не видел, он просто кучу. Я сразу же давал бы желтый, я спросил, как это сейчас никому не позволю. Я скоро уже не смогу ее показать. Из-за этого, Да она мне по наследству досталась от этого, из Карапана. Еще мне осталось еще понедельник до заполнить журнал для 3 июля. Вообще 56 лет, 4 дня брал, да, 4 дня брал. Чувак с ним вот так вот начал отталкивать этот бок, они так вот вдруг пришли, вот так вот друг друга пихают. На эмоции подходят, и вот так вот его толкают другой, тот так, то ну почему ты даже так? Но я так и не понял. И там, так, ну ты видел. Это же самое дело себе. Футболісти Ніка Флекса йдуть п'ятого. І гравці Ніка Флекса пішли п'ятого і спроба зараз забити ще хоча б 3 м'ячі, щоб зрівняти рахунок. Футболістам Ніка Флекса конче потрібно забивати у другому таймі. І бачимо зараз футболісти Ніка Флекса спробують забити, це зробити, щоб забити. І загалом бачимо, що поки перехоплені від гравців бігборд, і що? Є момент забувати. Ні, фол. Четвертий фол заробили футболісти Ніка Флекса. Простріл. Не забувають в цьому моменті. Момент і фол з боку футболістів Бігборд. Ніже, 4-3 за Фулами, 4-1 за рахунком. Ну що ж, зараз спроба забити у футболістів Ніка Флекса. П'ятим польовим вже йдуть футболісти Ніка Флекса. Можна забити, було б. І от бачимо, що моменти виникають. Моменти є, але поки вони їх не реалізовують. Ці моменти футболісти Ніка Флекса. Удар і поперечка рятує футболістів Бігборд. Надо просто бросать.
Нікофлекс в атаці, доволі непогане прихоплення і футболістів Бікбор. Ну що ж, бачимо, що Нікофлекс готує атаку і намагається зараз забити. Непогано, можна зараз прострілити, є простріл, забити можна! Ні, не забуває в цьому моменті футболіст Нікофлекса. Бікборд, перехоплення від них. І ось футболісти бікборду пішли п'ятого. Момент, удар! Не забувай в цьому моменті футболісти Бікборд. Ну що ж, бачимо. Поки бачимо, що футболісти Бікборд намагаються забити п'ятий м'яч. Дешко віддає передачу. Знову Карен. Момент і не забувають. Не забувають футболісти Нікофлекса. І фол. Он выиграл мяч. Он первый на мячі, а он сыграл. Вы не сыграли, поэтому не так. 4-4 за фулами. Зараз футболіста Нікофлекса можна забити. Простріл є. Але голу немає. Зараз знову Дешко. Відбір і ось удар по пустих воротах. Момент вище воріт, доволі непогано. Що ж, у нас тут сейв, так, потягнув футболіст Нікофлекса. Ну що ж, продовжується атака футболістів Нікофлекса. Можна забити? Ні. Доволі непогано. М'яч залишається. І тут сейв. Будь ласка, 38 хвилина. І тут, будь ласка. Дуже класні сейви в нашому поєдинку. Поки від футболістів як одні, так і іншої команди. А рахунок і досі залишається 4-1. Простріл, і на цьому закінчується так. Простріл. Ще, друзі, остання хвилина в нашому матчі, і футболісти Нікофлекса спробують забити. Голодніков класно розібрався, Голодніков. І ось бачимо.
майстер техніки, майстер м'яча Олександр Голодніков, але його команда, нагадаю, програє з рахунком 4-1. І поки, бачимо, намагались навіть забити в пусті ворота футболісти Бігборд. Голодніков, від нього передача. Останні 18 секунд. Навіть Голодніков міг забити Олександра, але трохи йому не вистачило в цьому моменті. Зараз Дешко. Дешко перехопив м'яч, віддає і дуже неточно. Дві секунди, удар і не забиває в цьому моменті, друзі. 4-1. Футболісти Бігборд переграють.